Ужгороді представили фермерам проект «Аграрні розписки». Закарпатські фермери зможуть розраховуватися з кредиторами не грошима, а врожаєм. Це механізм співпраці між кредитором і виробником. І основою цієї співпраці є те, що в стосунках між ними заставою виступають не основні засоби, що є завжди недостатнім для аграріїв, а виступає майбутній урожай. Чи це буде урожай садівництва, якби ці механізми відпрацьовані, і агровиробники області можуть скористатися цим механізмом. На сьогоднішній день в Україні укладено вже майже 200 таких розписок. Минулоріч проект працював тільки у 8 областях України. З цього року механізм вивчено, тож вже з цього місяця участь у проєкті може взяти фермер з будь-якого регіону. Механізм набагато спрощений, як кредит в банку, як взяття векселя в такому плані. Чим він спрощений? Тому що на всі зареєстровані землі у фермера потрібно тільки документи про реєстрацію, нотаріально посвідчуються оці всі зареєстровані землі, складається аграрна розписка. Аграрії Закарпаття кажуть, проект відкриває багато можливостей, адже чи не кожен з фермерів стикається з фінансовими проблемами. У розвитку галузі проблемними залишаються питання, пов'язані з великими капітальними вкладеннями. Сама ж галузь багатовитратна. По-перше, це зайнятість, по-друге, це наповнюється з бюджети, це соціальні питання. Є механізм аграрних розписків, він заповнює нішу по кредитуванню. На сьогоднішній день курс долара, а системи захисту, активні мінеральні речови, мінеральні добрива, це завозиться здебільшого за кордону. Станом на 22 січня розписок видано на суму понад 1,2 мільярдів гривень. Аграрії області сподіваються, що проект може стати для українського агробізнесу саме тим інструментом, який допоможе подолати системну кризу у сфері виробництва та збуту продукції та відкриє нові можливості для розвитку галузі.